Значить, сьогодні ми будемо говорити з вами про основні аспекти вивчення і викладання іноземних мов. Я буду намагатися це схематично представити. І перше, на що я хотів би звернути увагу, будь ласка, наступний слайд, що визначальною передумовою успішного вивчення іноземної мови є мотивація. Ми повинні розуміти, що мотивація – це ті внутрішні процеси, які спонукають нас діяти і виконувати певні завдання максимально дієво і отримувати результати нашої діяльності для того, щоб ми не існували і не працювали в холосту. І як ми бачимо з цих картинок, ми знаємо, що в нас дуже часто немає бажання виходити за межі зони комфорту для того, щоб досягти успіху. І для цього нам ми потрібно себе мотивувати. Ми повинні знати, що коли ми вийдемо із зони цього комфорту, ми досягнемо чогось більшого, і це буде прогрес, який буде знаменувати кожен новий крок по сходинках до якогось нового щабля нашого розвитку. І головна мотиваційна складова – це те, що ми мусимо себе переконувати в тому, що ми це можемо зробити. І я хочу вам сказати, що якби людина не казала, що вона хоче вивчити іноземну мову, якщо вона цього не хоче, то вона її ніколи не вивчить. Визначальним у вивченні іноземних мов зрозуміло, що в нас має бути і гарно підібрана методика, і наявність технічних засобів навчання. Але я вважаю, що, мабуть, визначальною передумовою успішного вивчення іноземної мови – це є саме ця мотивація. Мало говорити, треба діяти. Якщо ми хочемо щось зробити, то ми робимо. Якщо ми нічого не робимо, то ми нічого не говоримо, що ми хочемо цього досягнути. Наступний слайд, будь ласка. Якщо ми мотивовані до вивчення іноземної мови, бо ми хочемо успішно співіснувати в глобалізованому світі і спілкуватися з представниками інших культур, ми можемо піти двома шляхами. Ми можемо опановувати мову самостійно, і в цьому немає нічого поганого, а можемо вчити її з учителем. Зрозуміло, що навіть самостійне опанування іноземної мови не буде можливим без певного поштовху. Все-таки поконсультуватися з фахівцем потрібно буде, або почитати фахову літературу, як це робиться. Але самостійно вивчити мову можливо, тому що ми маємо доступ до всесвітньої мережі інтернет, маємо доступ до торрентів, де можемо бачити дуже багато фільмів англійською мовою чи німецькою, будь-якою іноземною мовою. Можемо слухати іноземною мовою музику, маємо можливості грати різні ігри, і там фонові ситуації, які чи на PlayStation, чи на інших пристроях розіграються, вони дають нам можливість зануритися у ситуацію і в цікавій ігровій формі, особливо будучи мотивованим, тому що, наприклад, якщо я знаю, що мені подобається слухати, наприклад, англійські пісні якоїсь особливої групи, то я буду слухати ці пісні з задоволенням, не лише мелодію, але ще розбираючи слова. З учителем все буде набагато легше, але воно передбачає прив'язаність до того самого вчителя, чи в нього є можливість вам викладати ту іноземну мову. Це буде вам трошки важче по фінансах, але, знову ж таки, що треба тут знати, ви теж маєте бути мотивовані, тому що навіть будь-який вчитель, який буде вам піднімати планку, якщо мотивації не буде, ви нічого, в принципі, не отримаєте, тому що засвоювати знання, отримувати їх будете тільки ви, вам ніхто в голову нічого не закладе. Колись була дуже популярна методика Ілони Давидової, і всі, можливо, ви пам'ятаєте, рекламували, що ви вдягаєте навушники, ходите 15 хвилин, слухаєте якісь тексти, і воно начебто вам полегшує сприйняття іноземної мови, засвоєння нових слів і так далі. Чи ви вивчаєте іноземну мову самостійно чи з допомогою якогось учителя, ми повинні розуміти, що все, що робиться з іноземними мовами в Україні і в Європі, керується основоположним програмним документом, який називається «Загальноєвропейські рекомендації з мовної освіти». Ці рекомендації уніфіковують весь підхід до вивчення і викладання іноземних мов у світі. Ми говоримо зараз про Європу, але вони корелюють із тими вимогами, які зараз є і в Сполучених Штатах, і на різних континентах. Значить, основна мета викладання вивчення іноземної мови – це формування та розвиток міжкультурної комунікативної компетенції. Ми знаємо, що мова – це є засіб до спілкування, значить, основна функція мови – це комунікативна. Як будь-який інструмент, який лежить на полиці, тільки проявляє своє функціональне призначення тільки тоді, коли ми його беремо, використовуємо за призначенням. Значить, коли ми говоримо про міжнародну комунікацію, міжкультурну, іноземні мови нам дають можливість зануритися в те оточення, в якому живуть люди, опанувати, тобто набути певного фонового знання, яким мають представники різних культур, і це дасть нам можливість безперешкодно спілкуватися з цими людьми.
Підхід має бути у викладанні іноземних мов діяльнісно орієнтованим, тобто комунікативним. Діяльнісно орієнтований підхід передбачає створення різних мікросituацій, в яких ми вирішуємо певні конкретні завдання за допомогою мови. А у зв'язку з тим, що мова чи то іноземна, чи то наша рідна мова українська оточує нас повсюдно, бо соціальне співіснування неможливе без мови, відповідно, ми з вами можемо створити найрізноманітніші ситуації, які розширять нас кругозір і дозволять нам сформувати на паралелі, окрім тієї нашої національно-мовної української картини світу, певні елементи світогляду американців, британців, які буде відображений у мовних засобах англійської мови, наприклад. Розвиток загальних і особливих комунікативних вмінь, відповідно, відбувається через роботу з текстами різних контекстів, а ці контексти відповідають різним доменам. Домена, тобто сферам нашого життя. Це навчальне, професійне, публічне та особистісне. Значить, воно відповідно до різних рівнів розвитку особистості. Відповідно, використовуються тексти різних контекстів і тексти різних складностей. І відповідно, вам буде цікаво, ви знаєте, мабуть, зараз дуже сильно всі говорять у всіх сферах, що треба всім знати англійську на рівень B2. Тобто, ви бачите, от характеристика в дужках – це просунутий рівень. Значить, але якщо ви подивитеся на ці рівні, дуже цікаво подивитися, як вони аналізуються. Інтродуктивний, тобто інтродактор і відкриття – це вхід в іноземну мову. Потім середнє або виживання – це коли ви даєте собі ради. Рубіжний, просунутий, автономний – це два компетентні. Це два компетентні – це найвищий рівень, який дає вам можливість безперешкодно спілкуватися з усіма представниками, наприклад, певної лінгвокультурної спільноти, безпроблемно і безперешкодно, без жодних непорозумінь. Наступний слайд, будь ласка. Значить, у викладанні іноземних мов використовуються різні підходи. Насправді це не підходи, а аспекти. От інформаційний, інноваційний, біхевіористичний, когнітивний, прагматичний і так далі. І ці підходи чи аспекти є дуже важливими, тому що вони відображають, знову ж таки, ту центральну думку, що коли ми спілкуємося певною мовою, ми обслуговуємо всі сфери нашого життя. І воно... Оце використання мови дає нам можливість її опанувати тими засобами, які є для нас звичними. Тобто ми створюємо звичні життєві ситуації і обслуговуючи ці звичні життєві ситуації, наприклад, в повсякденному житті українською мовою, а в навчанні іноземною мовою, створює нам певні паралелі, які дають нам можливість легше засвоїти той мовний матеріал. До інноваційних педагогічних технологій, які використовуються в викладанні іноземних мов, відносимо інтерактивні, технології проєктного навчання і інформаційно-комунікаційні. До інтерактивних технологій належать технології, які базуються на діалозі. Тобто, коли ми маємо з вами двох співрозмовників, і відповідно, коли ми говоримо про комунікацію, ми маємо двох співрозмовників і той посил меседж, який ми передаємо і від мовця до адресата. Тут ми можемо з вами говорити про певні рольові ігри, дискусії, роботу в групах, роботу в командах і так далі. Технологія проєктного навчання передбачає створення певного проєкту, який проєктів може бути, вони є різного типу. Наявність цих проєктів і проєктної діяльності передбачає створення певних кроків, які дають можливість згуртуватися учасникам процесу навчання. І, відповідно, знову ж таки, у ігровій формі при розподілі певного навантаження робочого створюється дружня атмосфера, яка дає нам можливість успішно вивчити мову. Інформаційно-комунікаційні технології – це все, що пов'язано з новітніми технологіями. Це інтернет, різноманітні додатки для телефонів і планшетів, це комп'ютерні ігри і, відповідно, іншого роду всі технічні засоби навчання, які використовуються у вивченні англійської мови чи будь-якої іноземної. І усі ці інноваційні, як їх визнані, педагогічні технології полегшують процес засвоєння людиною іноземної мови. Визначальною передумовою викладання і навчання іноземних мов – це є мотивація. Знову ж таки, які би не були дорогі засоби навчання, які би ви не мали дорогий айфон, планшет, чи проєктор, чи мультимедійну дошку, якщо ми не зацікавимо учнів, або якщо учні не прийдуть самі зацікавлені, не будуть знати, за чим вони прийшли, вони в жодному разі не успішно не вивчать мову, тому що це буде надзвичайно важко, і ми самі по собі знаємо, чому це так. Тому що коли в нас немає бажання, ми це робимо з неохотою. Для того, щоб зрозуміти краще, що дає мотивація, я знайшов такий цікавий слайд, що мотивація передбачає залучення в процес, коли ми працюємо,
Відповідно, ми отримали результат праці, а це шалено важливо, тому що в будь-якій діяльності результативність є дуже важливою, тому що треба бачити результат своєї праці, знати, що ти, власне, зробив і що ти отримав на виході. Потім, відповідно, коли ми, ну це в глобальному аспекті, коли ми з вами виробляємо якийсь певний продукт, він потім переростає з кількості в якість, і ми з вами отримуємо певні інноваційні складові. А оці інноваційні складові, які передбачають наявність якоїсь новизни і наявність певних нових челенджів, тобто вимог, які ми можемо поставити перед собою, знову ж таки мотивують нас до тієї праці, і все так само, як і світовий розвиток, відбувається циклічно. Тобто ми з вами йдемо від мотивації до наступної мотивації. Так, на цьому все, дякую, і я хотів би дати відповіді на ваші запитання. Якщо... Дякую. Будь ласка. Чим відрізняється лінгвіст від філолога? Лінгвістика і філологія, чи мовознавство, рахуються абсолютними синонімами, і там немає нічого такого особливого. Якщо щоб говорити в плані розмежування їх. Філолог – це кваліфікація, яка присуджується людям після закінчення університету. Філолог – це, я би більше назвав не то, що лінгвіста. Філологами називають людину за духом. А лінгвіст і мовознавець, ну і філолог, зрештою, це людина, яка займається вивченням мови. Але це те, що стосується вивчення мови на відміну від learning, те, що називається studying. Коли ми глибинно зануримося в певні процеси і вивчаємо мовні знаки різних рівнів і в структурному аспекті мову і що на що впливає і як тим послуговуватися на практиці. Дякую. Якщо ми говоримо, наприклад, про вулицю, то ми знаємо, що вулиця захоплює навіть і без іноземної мови. І особливо, якщо ми говоримо про наявність сленгу, то воно дуже сильно буде чіплятися. І ви з легкістю зможете і з цікавістю вивчити якісь вульгаризми чи ерготизми, і вони будуть вам цікаві, бо ви будете знати, що це щось таке круте, чим зараз послуговується молодь. Але насправді ці слова будуть вам засмічувати ваше мовлення, тому що якщо ваша мета вивчити мову, то ви не будете звертати увагу передусім на матюки і на інші якісь вульгарні речі. А якщо говоримо про дефекти мови, то зрозуміло, що вони будуть вам заважати, тому що фонетичне оформлення тих чи інших слів є надзвичайно важливим, тому що у нас мова стоїть на трьох кітах. У нас є лексика, граматика і фонетика. І вони в нас, як би там не казали, що достатньо лише вчити слова, не обов'язково знати граматику і взагалі не звертати увагу на фонетику. Насправді вони всі три формують кістяк мови, і для того, щоб успішно нею користуватися, потрібно знати слова, вміти за допомогою граматики поєднати їх в речення і тексти, тобто мовні одиниці вищого рівня, і фонетично правильно їх оформляти для того, щоб не було певних непорозумінь. Так. Це правда. Вони впливають на твою вимову, на твоє розуміння мови. Або якщо ти після Британії приїжджаєш до Америки, то вони взагалі дивляться на тебе як на людину, яка не знає мови. Дякую за запитання. Ми його не виключаємо. Якщо ми говоримо, наприклад, про Прикарпатський університет, факультет іноземних мов, ми вчимо British accent, тобто британський варіант англійської мови. І класично, коли ми лише залишаємо стіни університету, їдемо до Америки, то за 2 місяці вже того британського варіанту вже немає, вже залишається виключно американський. Тому що з'їхати з британського на американський набагато легше, ніж потім назад повернутися з американського на британський, якщо поїхати до Британії. Питання в тому, що у нас британські і американські варіанти англійської мови є не то, що кардинально відмінними, але мають дуже багато відмінностей, і на це треба звертати увагу. Але головне питання в тому, що як би там не було, найкращий спосіб вивчити іноземну мову – це зануритися в те середовище. Якщо, наприклад, є можливість поспілкуватися з кимось безпосередньо, то це треба робити 100%. Якщо ні, треба включати англійською мовою
фільми, слухати музику і дивитися різного роду передачі, і це буде величезний плюс. Те, що я кажу своїм студентам, якщо ви мотивовані до вивчення іноземної мови, і я кажу, от що ви зробили, наприклад, для того, щоб вивчити іноземну мову? От кажу, ви переклали, наприклад, сьогодні там півсторінки тексту. Ну, ні, ми можемо сьогодні сісти спокійно 3 сторінки перекласти. Я кажу, добре, ну ви перекладете? Ну, може, якось це. Ну, я кажу так, наприклад, якщо ви можете перекласти 3, але не зробили нічого, то ви не зробили нічого. Якщо ви сьогодні взяли півсторінки тексту, переклали, завтра пів і так далі, то ви, відповідно, за місяць будете мати 15 сторінок перекладеного тексту. 15 сторінок перекладеного тексту, виписаних слів, з транскрипцією, з усім, будуть 15 сторінок порівняно з нічим, за умови, що ви це можете зробити, але нічого не робите. І тому це дуже важливо. Якщо ми говоримо про особисте вивчення іноземних мов, то я завжди всім кажу, що найкращий варіант – це просто спілкування. Це потрібно читати, слухати, дивитися телевізор. І, наприклад, якщо людина має якісь мінімальні знання іноземної мови і хоче її опанувати, то я просто пропоную, от ми щоденно дивимося в YouTube якісь відео. Нас цікавить, наприклад, хлопці цікавить огляд новинки якогось там автопрому. Ми хочемо подивитися там півгодинний ролик про автомобіль. То чому його не подивитися англійською мовою з субтитрами? Якщо можна включити субтитри в YouTube, вони включаться і ви можете спокійно його послухати. І так далі. Ще питання, будь ласка. Що взагалі можна назвати знанням мови? Тобто, чи достатньо опанувати ази і вміти ними володіти? Чи треба знати тонкощі? Тонкощі потрібно знати, але питання навіть не стільки в тонкощах і не в тій філологічній освіті, яку дає, наприклад, факультет іноземних мов, а стільки в розумінні того, що мова – це є засіб до спілкування, який використовується представниками різних людей, різних культур і лінгвокультури і спільнот. І ті люди є за своєю сутністю різними, тому що вони живуть в різних місцевостях, сповідують різну культуру і спілкуються на різні теми, маючи в своїй голові різні уявлення про ті теми, про які вони говорять. Ота картина світу, яка закладена за допомогою мови в нашій свідомості, тобто це ментальне відображення довколишнього світу, воно в лінгвокультурах українців, американців, британців, німців, італійців будуть відмінними. І потрібно головне розуміти, що недостатньо вивчити мову саму, тому що мова не складається лише з набору слів, граматичних правил і фонетичних правил фонетичного оформлення. Нам ще потрібно мати певні фонові знання, які дають нам можливість, які є і є неминучо потрібні для того, щоб ми спілкувалися безперешкодно з представниками різних народів, тому що оті фонові знання, оце знання культури, звичаїв, традицій, які відображаються в мові, мова оформляє все, може привести до певних непорозумінь. І ще так звана є, в нас є така галузь, як лінгопрагматика, яка називає речі своїми іменами. Те, що, наприклад, ми з вами можемо говорити те, що англійською мовою, наприклад, я своїм студентам пояснюю, колись називалося дошкою, воно було blackboard, тому що це була чорна дошка, а зараз вона whiteboard, то вона має називатися whiteboard. Якщо вона має бути greenboard, то вона буде greenboard. І якщо я кажу, що я хочу, щоб ви прийшли до мене, наприклад, підійшли до дошки, то я маю сказати, що попросити вас, would you be so kind to come to the blackboard? А якщо я буду стояти позаду вас, відсилати туди, то я кажу, would you be so kind to go to the blackboard? І на ці речі теж потрібно знати. І розуміти, що, знову ж таки, той самий British і American accent, які ми говоримо з вами варіанти англійської мови, містять багато слів, які можуть бути хибними друзями, начебто перекладача, або хибними друзями людини, яка вивчає мову. Тому що коли мої студенти приїхали до Америки і разом з своїми бесагами поперлися в restroom відпочивати, а в Америці restroom – це туалет, ну то ви розумієте, вона подивилася restroom, rest – відпочинок, room – кімната. Вона пішла, а потім вони приїхали мені розказують. А потім вони починають мені вже на практиці розказувати, що таке культурний шок. Коли вони приїжджають, і вони думають, ну ми зі Нязу. Ми приїхали, ми починаємо говорити, а насправді виявляються різні проблеми. І проблеми є у зв'язку з тим, що опанування іноземної мови передбачає не лише вивчення мови, а плюс звичаї, культури і традиції, які відображені в тій мові. Чому ви надаєте преференцію IELTS чи TOEFL? І як ви оцінюєте рівень оцінювання власне екзамену IELTS, який популярний на території Європи, в принципі, вони на TOEFL навіть не зважають? Чи TOEFL, який начебто є популярним в Америці, але знову ж таки вони приймають IELTS? Системи, дякую за запитання. Справа в тому, що різні системи оцінювання знань і рівня володіння певною іноземною мовою є осібними, і вони можуть визнаватися або не визнаватися. І питання в тому, які з них кращі, я би взагалі не ставив. Вони собі є по собі, і дякувати Богу.
Просто питання в тому, що в будь-якому разі, якщо ми говоримо про критерії, які ставляться в основу оцінювання рівня оволодіння певною мовою, якщо ці критерії потрібні певним організаціям для оцінки рівня володіння іноземною мовою, і вони відповідають тому тій системі оцінювання, там, наприклад, IELTS екзамену чи TOEFL, то відповідно вони будуть орієнтуватися на наявність тих критеріїв, але вони самі по собі дуже сильно нічим не відрізняються. Тому що вони всі самі, вони все одно відображають оту загальну систему, що я вам казав, від A1 до C2, і де вони показують рівень володіння іноземною мовою від найпочатковішого до найвищого. Дякую. Як, наприклад, ви ставитеся, ну, можливо, досвід ваших студентів чи вашого, можливо, ефективні ці програми на кшталт Work and Travel або школи? 100%. Дякую за запитання. Мені здається, що міжнародна співпраця повинна процвітати в теперішній час в умові відкритості кордонів і підписаних величезної кількості міжуніверситетських програм і домовленостей. Просто ми повинні розуміти, що коли людина приїжджає в іншомовне середовище, вона вже неминуче повинна розмовляти тією іноземною мовою. І питання в тому, що от коли вона студент чи студентка, які розмовляють іноземною мовою з викладачем і можуть, наприклад, боятися зробити помилку, вже у звичному середовищі, коли вони приїжджають туди і їх там ніхто нічого не знає, вони вже менше бояться, вони вже язик буде розкутіший, розв'язаніший, вони зможуть в набагато більшій кількості звичних ситуацій в певному такому звичному для них середовищі, вони можуть вільніше спілкуватися і набувати тих знань, які за тою самою навчальною програмою в межах університетської освіти чи там шкільної освіти будуть недоступними, тому що вони будуть обмеженими.